Постійні обстріли підвищують ризик мінної небезпеки в регіоні. Наш наступний сюжет про воїнів, яких залучають до виконання складних завдань на передовій. Як вони мінують і розміновують поля, керують дронами та зводять переправи, бачили мої колеги. Бійці прикриття зайняли позиції. Повільно просуваються вперед сапери. Їхня задача – не обминути жодної ділянки, де може ховатися вибуховий пристрій. Кожний перевіряє півтора метри своєї ділянки, щоб зробити проход 6 метрів. Це навчання саперно-інженерного підрозділу, що проходять на Сумщині. Сапери, відпрацювавши по розвідданим, отримали завдання на пророблення проходу в мінному полі. Для подальшого проходу групи особового складу і техніки. Роботу саперам ускладнює те, що серед пожухлої трави міни майже непомітні. Це міна пастка. Просто перед ТМ-кою стоїть ще одна міна. Це міна для сапера. Сапер обережно обстежує землю навколо знахідки. Під нею також може бути пастка. Ми її не трогаємо, не чіпаємо, ми тільки її позначаємо. Біля виявлених мін сапери встановлюють червоні прапорці. Розміновувати поле будуть на зворотньому шляху. Аби пройти ділянки, загороджені дротами, готують торпеду «Бангалора». Спеціальний пристрій саме для таких завдань. Тут дві калючки. Якщо між ними є ще, наприклад, інженерні боєприпаси, такі як міни протипіхотні або протитанкові, є два варіанти. Або їх зініціює і підірве, тобі ж облегчить нам роботу. Либо же їх розкидає в сторони. Опять же, облегшить нам роботу. Мить і торпеду підривають. А тут працює інженерна машина розгородження. Наче криголам вона встромляється у величезні завали стовбурів і розвертає їх. Очистка доріг. Тобто воно вивертає міни все. Завдань для інженерно-саперних підрозділів на передовій вистачає, наголошує командувач об'єднаних сил. А отже, підвищувати кваліфікацію бійців – одне з пріоритетних завдань для командирів. Це все необхідно для того, щоб кожен воїн був готовий до виконання цих завдань. Справа полягає в тому, що військовослужбовці цієї військової частини на ротаційній основі виконують завдання на півдні і сході нашої країни, а також у північній операційній зоні. Тож їхні вміння і навики, вони потребують щоденного підтримання. Полк працює, починає від Чернігівської області і закінчує Бахмутом. Тому куди підрозділ викликають, туди ми і їдемо. Цей безпілотник українського виробництва. Бійці кажуть, дрон добре себе зарекомендував і під час замінування територій, і під час розчищення від ворожих мін. Можемо підніматися на висоту десь приблизно до 500 метрів, але ж в зонах бойових дій літаємо виключно 30-40 метрів висота, щоб реп менше глушив і щоб менше він був замітний. Відстань, яку використовуємо, в залежності від БК. Тобто, якщо ви бачили зараз ТМ-ку, то це десь на 6-7 кілометрів можемо літати. Якщо це по вазі менше, то до 10 кілометрів. Інженерна точність потрібна і бійцям, які встановлюють тимчасові переправи. Якщо це буде ставитися на воду, то ми не бачимо, який у нас дно, мул, воно може замулити його, просісти під час уже самого виставлення мосту. І може стояти криво, і тоді техніка буде їхати, і воно великий ризик, що вона з'їде з мосту. За лічені хвилини прольот мосту готовий. Є норматив 14 хвилин для однієї машини. А рекорд є? Є, виставляли за 6 хвилин. На сам кінець, коли вже всі завдання виконано, командувач об'єднаних сил передає бійцям подарунки від вихованців дитячого будинку на Чернігівщині. І це чи не найкраща мотивація для наших захисників. Вони сироти, вони позбавлені батьківської опіки внаслідок свого того життя, яке у них було. Але зараз вони вірять в кожного з вас, кожного воїна Збройних сил України. Вони передають вам тепло своїх сердець. З вірою у перемогу та ЗСУ. Юлія Зайцева, Олександр Федчун. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».